Смітник, санвузол та руїни – усі принади на показ. І усе це на дорожезній землі у центрі Ужгорода. Буквально за кілька кроків від пішохідного мосту на Київській набережній 4 знаходиться будівля колишньої Ужгородської СЕС. Востаннє за призначенням це приміщення використовувалось аж у 2007 році. І з того часу воно стало фантомом. Ще наприкінці 19 століття у цій будівлі функціонував унікальний лікеро-горілчаний завод. Тут випускалася фруктова паленка. Нині зайти до приміщення і залишитись наодинці зі щурами та смородом ризикують лише безхатьки. Ужгородці будинок оминають. Оку бачити жахливо, я не знаю, як там люди взагалі паркують свої машини, тому що небезпечно. І нераціональне використання простору в центрі міста. Таке, як багато є будівель, як, скажімо, Червона Ружа, яка теж стоїть пуста, і це ще одна. І, відповідно, це, напевно, йдуть якісь баталії за приватну власність. Люди не сумніваються, будівлю привласнили за сумнівними схемами. І не вірять, що вигідна з точки зору розміщення, але аварійна, вона колись запрацює на користь міста. Для міста, для центру, для такої історичної, це просто абсурдно. Таке тримати. Заважати може комусь це, а нам не заважає, просто неприємно на таке дивитися. Пора щось з тим робити. Кажуть, що то продано бувшим мером. Від архітектурної руйнації окремих будинків до архітектурного розвалу цілих вулиць. Мукачівська – рекордсмен за кількістю будинків примар. Зведені переважно у 20 столітті, вони додавали шарму місту завдяки ансамблю фасадів. До того ж, це колишній так званий єврейський квартал, котрий славився унікальною ліпниною. Сьогодні ж деякі будинки використовують як смітники. Михайло Сирохман каже, Мукачівська вже давно втрачена для міста. Мистецтвознавець навіть гидує ходити цією вулицею. А якщо сюди потрапляє, вважає за краще дивитися під ноги і згадувати часи, коли Ужгород не був таким потворним. Одна з найстрашніших вулиць Ужгорода без лапок. Архітектори і головний архітектор не мали ніколи вирішального слова свого фахового. Вирішували все наші нещасні мери, які є найбільшим нещастям Ужгорода за всі роки його існування. Саме діяльність цих мерів призвела до втрати Ужгородом свого обличчя. Журналіст і громадський активіст Ярослав Гулан, котрий зробив безліч розслідувань сумнівних земельних рішень місцевої влади, переконаний, безгосподарні будинки можуть зникнути у будь-який день. Їх замінять нові, як це часто буває, претензійні та кричущі. Молочарня теж був такий хороший у нас об'єкт, його теж непрозоро продали. Зараз офіційно ми маємо нібито реконструкцію, але питання, як реконструювати, треба враховувати думки експертів. Я не думаю, що оця будівля вписується в історичний центр Ужгорода. Ну, раз так наше керівництво вирішило, а правоохоронні органи вважають, що це нормально, ну, значить, це маємо. Така ж доля спіткала і колишній кінотеатр «Ужгород», першу аптеку на Корзо та ресторан «Червона Ружа».